Коли відремонтують спорткомплекс «Надія» і де у цей час тренуватимуться спортсмени, дивіться далі у випуску. У костюмах з іграми та смаколиками із гарбуза у Миколаївському зоопарку відзначили Геллоуін. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Ремонтні роботи у спорткомплексі «Надія» планують закінчити до кінця 2019 року. Про це повідомив начальник управління капітального будівництва Миколаївської міської ради Роман Бохін. Як це вплине на тренування та ігри баскетбольних команд, які займаються у залі, дізнавалася наша знімальна круг-група. Баскетбольна команда «Ніка Баскет» не зможе ні тренуватися, ні грати в цьому залі. Баскетбольна команда «Ніка Баскет» не зможе ні тренуватися, ні грати в цьому залі. Для мене це найбільша проблема. У місті немає більших сертифікованих залів, в яких можна грати. І, на жаль, дуже мало залів, в яких можна тренуватися. Вони переповнені. Тому наша команда потрапляє в дуже складне становище, поки ми не бачимо виходу з нього. З понеділка 5 листопада усі тренування та ігри у спорткомплексі офіційно припиняться. У залі підійматимуть паркет та встановлюватимуть будівельні ліси для ремонту покрівлі. Є дві причини. Перша причина – це для визначення об'єктивної повної картини затоплення, для того, щоб ми могли визначити, ну і не ми, а експерти могли визначити шкоду, яка завдана цьому покриттю, визначити детально місця затікання. Наступне питання – це сам факт встановлення факту належного там майна. Значить, у нас, ну, в будь-якому випадку, для того, щоб встановлювати там конструкції, які дозволять будівельникам доступ до будівлі, або вишки там відповідні спеціальні, необхідно, ну, вони не можуть бути влаштовані безпосередньо на паркет. У баскетбольному залі тренуються 4 команди міста. «Нікобаскет» – одна з них. Гравці відпрацьовують китки. 31-річний Роман Гуменюк грає в команді 2 роки. У нас на вищу лігу приходило дуже багато людей, у нас з'явилися свої фани, вболівальники. Якщо ми прийдемо в зал, в якому вміщається 100 людей, то всі наші фани просто не помістяться в той зал. Тому, звичайно, ми страждаємо. Я вже не кажу про те, що у нас не буде свого залу. Да? Тобто зал, в якому у нас тут є тренажерка, є офіс, є роздягальні, в які ми постійно переодягаємося. Коли ми прийдемо в інший зал, це, ну, понеділок в одному залі, вівторок в іншому залі, в середу в третьому. Це тренування одне з останніх у цьому залі. 3 та 4 листопада у спорткомплексі відбудеться гра «Нікобаскет Кремінь». Тренування будуть ще до 4 числа, але з 5 всі тренування закінчаться і ми підемо десь, можливо, НУК, можливо, інші якісь заклади. Зараз вирішуємо це питання. Тренуються у залі спортсмени муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв». Попереду в них 12 ігор. Готуватися до них ніде. Завжди легше виступати, грати в цьому залі, в якому тренуєшся. Тому зараз ми будемо, ще раз кажу, будемо тренуватися в інших залах, в залах інститутів, яких шкіл, можливо, не знаю, поки що сказати. А грати фактично на майданчику суперника, на виїзному майданчику. В першу чергу ми думаємо про наших вболівальників, які не будуть мати можливості їздити на наші, нібито фактично, домашні матчі, але на іншому майданчику. Начальник управління капітального будівництва Роман Бохін розповів, ремонт покрівлі триватиме до 1 квітня. До кінця 2019 року заплановані роботи з модернізації будівлі спорткомплексу, ремонт внутрішніх приміщень. На даний час ті роботи по укладному договору з підрядною організацією – це є утеплення, влаштування фасаду будівлі, заміна вікон дверних пройомів, заміна системи опалення, влаштування санвузлів для маломобільних груп населення і покрівля з підсиленням конструкції, і утеплення, і влаштування покрівлі. Світлана Кльосова, Олександр Пан, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.
Свята Геллоуін відзначили в Миколаївському зоопарку. Про це повідомили співробітники закладу. Святкову атмосферу працівники зоопарку створювали не тільки для людей, а й для тварин. Усі охочі мали можливість потримати на руках тарганів, черв'ячків, щурів, мишей. Дівчата, переодягнуті у відьмочок, організовували майстер-класи та селфі-квест за тематикою свята. А на завершення вже в сутінках відвідувачі змогли побачити запальні танці, шабаш-відьом і взяти участь у дискусії. Котеці. І на цьому я передаю слово у нашу ранкову студію «Нового дня». Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:30. Не перемикайтесь.